Учасники готуються до забігу. Кожен має змогу на вибір зареєструватися на дистанцію у 2, 5 чи 10 кілометрів. Перед початком забігу присутні вшанували пам'ять загиблих героїв хвилиною мовчання. Потім відбулася розминка. Пам'ятати цих людей, які віддали найцінніше, як ми знаємо, це своє життя за захист нашої батьківщини. І тому, я вважаю, кожен житель України від малого до великого повинен все життя пам'ятати подвиг цих людей і робити все для того, щоб пам'ять жила вічно. Людина, яку я сьогодні представляю, за яку я біжу, був моїм тренером з пробіжки. І це неймовірно символічний для мене захід, адже він завжди хвалив мене за мій біг, і я хочу цим віддати йому шану. Це мій перший забіг. Я не перебувала в Запоріжжі вже дуже давно, і я не мала змоги взяти участь у цьому заході раніше. До участі в забігу зареєструвалися понад 300 людей. Вікових обмежень не було. Ми єдині, ми непереможні, ми пам'ятаємо кожне ім'я і кожну людину, яка віддала своє життя за незалежну і вільну Україну. Акція була започаткована у 2018 році батьком загиблого героя. Її підтримала вся Україна. Кожен учасник міг зареєструватися, отримати свій номер і визначити ту людину, за яку він буде сьогодні бігти в світлу його пам'ять. Сьогодні нема переможців і переможених. Сьогодні всі об'єднуються заради світлої пам'яті. І ось бігуни вже на старті. Я біг за свого побратима і, в принципі, кожного року за нього біжу. Це Сергій Бурлака, француз, наш герой. Ми разом починали ще з 2014 року, полк Азов. Він посміхнений, щирий, справжній. Справжній герой. Дуже шкода, що така кількість наших героїв віддають життя і сплачують таку непомірну ціну за свободу і незалежність української нації. Саме тому треба пам'ятати, саме тому треба цінувати. На згадку отримали, це всі, хто приймає участь, дуже потужний шеврон, який обов'язково залишиться з нами. І при нагоді, як тільки буде змога, передам родині Сергія Бурлаки, француза, передам і номерочок з його іменем, і шеврон їм на згадку, на пам'ять, що ми пам'ятаємо. Я дякую всім, хто сьогодні долучився, хто сьогодні в пам'ять про своїх рідних, близьких, знайомих, друзів буде вшановувати його не просто словами, а дією. Хто скільки може, але в пам'ять. Дякую вам дуже за вашу небайдужість, за те, що ви пам'ятаєте. Поки ми всі пам'ятаємо, всі наші герої живі. Учасникам, які бігли 10 кілометрів, вручили ще й спортивні відзнаки. Анна Крамаренко, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.